З виставою у прифронтову зону актори Сумського християнського лялькового театру «Веселка» показали спектакль для дітей у Донецькій області. В містах Краматорськ, Красногорівка, Мар'їнка, Желанне та Лиман. Детальніше далі. Що ви такі є? Що ви тут робите? А сам ти хто? Ти самарянин? Як твоє ім'я? Хто? Що, крыша поїхала? Я Льоха. Це кадр з вистави, яку показали дітям в зоні бойових дій. Над нею працювало 14 акторів. Зараз вони повернулися додому. Раніше ми їздили в Луганську область. Зараз було прийнято рішення саме надати допомогу і відвідати населені пункти прифронтової зони. Місія у нас була підняти моральний та духовний дух. Не просто малечі, але й дорослих. Бо наші сценки, вони на доступній дитячій мові, але вони зрозумілі дорослим. До пасхальної вистави, яку презентували в прифронтовій зоні, актори готувалися протягом 3 місяців. За цей час писали сценарії, проводили репетиції, готували декорації та ляльок для вистави. Кукли всі в основному заказуються, але є кукли, які ми шьемо самі. У нас є дівчинка Ліда. От вона пошила таких солдат, от двох солдат, і пошила для них костюми. Спектакль показали дітям молодших класів. Щоб ті не здогадалися, хто ховається за ляльками, актори ніколи не з'являються з ними на одній сцені. Перший завіт – це те, щоб вони не сочетали нас з куклами. Як би кукли живуть своєю життю. І ми к ним якби не маємо ніякого відношення. Тоді вони сприймають їх як живих, і цю історію вони якби реально сприймають. Виставу для дітей у зоні бойових дій актори показали вчетверте. Він ученик Ісуса. Він проповідував і визначав спокійствие. Слышь, ти, мужик! Це серйозне обвинення. Та я це. А чому вони? Приторію. Там розберемося. Марина Селгень, на часі новини.